Негайного вирішення потребує ситуація з перевезенням вантажів «Укрзалізницею». Про свою проблему у зв'язку з цим практично в один голос заявили вітчизняні металурги, гірники, хіміки, аграрії, будівельники та цукровиробники. Тему вкотре винесли на найвищий рівень – до прем'єра та парламенту. Катастрофічною називають ситуацію з затримками залізничних перевезень профільні асоціації виробників. Про мільйонні збитки заявляють металурги, їм вторять хіміки, гірники та будівельники. Загрози зриву сезону нависли над цукровиками. Зафрахтовані кораблі простоють у портах в очікуванні українського зерна від аграріїв. Найбільша проблема – це тяга, це локомотиви. А оборотність вагонів в 2016 році складала десь біля 5 днів, зараз 21 день. У нас планується збір урожаю десь біля 63 мільйони тонн, велика кількість експорту. Кукуруза планується десь близько 330 мільйонів тонн і біля 220 мільйонів тонн експортувати. З такою проблемою логістичною це буде зробити неможливо. Мінус долар у експортера, удар по курсу гривні і додаткова інфляція, кажуть у промисловому комітеті Верховної Ради. Бізнес уже знайшов вихід, розробив законопроект про допуск приватної тяги і наполягатиме на його негайному ухваленні. Проблема дуже вагома. Гірничо-металургійний комплекс – це 50% перевезень. І він в місяць сьогодні втрачає 70 мільйонів доларів США. Тобто це ті недонадходження в платіжному балансі і, по суті, прямі втрати в українській економіці, які несе промисловість через неефективність «Укрзалізниці». Інший вихід ситуації виробники пропонують тактичний – взятися за підвищення якості менеджменту «Укрзалізниці». Держава в більшості країн Європейського Союзу, вона тримає у власності саму залізницю, колію. І усі, хто по ній їздить, вони платять за це державі. У нас залізниця схопила в свої руки усе і не може цьому дати, як кажуть, ради. І вона спричинила оцей колапс. Тому якщо ті, хто сьогодні керують «Укрзалізницею», не в змозі виправити ситуацію, треба шукати інших. Невиконання зовнішніх контрактів б'є й по міжнародному іміджу України, наголошують промисловці. Асоціації вже ініціювали термінову міжгалузеву нараду, де обов'язковим бачать головування прем'єра. Запросили міністрів інфраструктури, агрополітики, антимонопольного комітету, Європейської бізнес-асоціації та Американської торговельної палати.